Чернігівському Гончаренко-центрі людно. Сьогодні тут передостаннє заняття курсу з вивчення правил дорожнього руху. Майбутні автомобілісти схвильовані, адже зовсім скоро на них чекає теоретичний іспит. А згодом під наглядом інструктора і практичні заняття з водіння. Серед учениць – Чернігівка Ірина Маслюк. Про можливість безоплатно опановувати ПДР тут, у центрі, дізналася від друзів. Записалась, але в принципі на той час всі групи були вже сформовані, тому мені зателефонували приблизно через місяць, і вже тоді я мала можливість записатись. Все ж таки дистанційне навчання не замінить цієї комунікації, яка відбувається тут в аудиторії, тому що також наш викладач Сергій Петрович, він дуже надає багато практичних для нас ситуацій, які є дуже важливими, я вважаю, під час керування транспортним засобом. Тема, яка далася Ірині найскладніше – дорожні знаки. Усі труднощі на шляху до омріяного посвідчення водія. Містянам допомагає долати кваліфікований викладач із майже 40-річним досвідом кермування. На його рахунку – десятки людей, що успішно склали іспит. Зараз сервісна служба МВС дає таке право людям самостійно вивчати право дорожнього руху. Я не думаю, що у людей є можливість достатньо глибоко їх вивчати самотужки, оскільки не у всіх є можливість займатися в автошколах, попасти сюди достатньо складно. Тобто є відповідно, вже скажемо, попит і відповідно перенасичення. Це нормально, так і повинно бути, оскільки видно воно корисно людям. Такий запит на вивчення ПДР у Гончаренко-центрі пояснюють тим, що після початку повномасштабного вторгнення багато українців опинилися в критичній ситуації, коли було вкрай необхідно сідати за кермо. Тож нині вони не втрачають можливості опанувати майстерність водіння. По завершенню двохмісячного навчання в освітньо-культурному просторі людина має відповідний багаж знань, і дії її наступні. Вона повинна негайно йти в МВС, негайно реєструватися для складання теоретичного іспиту, а потім обов'язково на наступний же день реєструватися у відповідній, у будь-якій діючій автошколі з метою практичного продовження навчання. Додамо, за результатами прослуханого курсу правил дорожнього руху, чернігівці також отримують свідоцтво, що підтверджує це.